Цей фільм змінив Макдональдс назавжди. Початок 2000-х років став переломним часом у зміні ставлення американців до фастфуду. Країна пережила справжню епідемію ожиріння. Про це відверто казав головний лікар США, класифікуючи проблему як загрозу національного масштабу. Водночас ресторани швидкого харчування мали свою золоту добу. Макдональдс, KFC, Вендіс і Taco Bell множилися з неймовірною швидкістю, а американці дедалі рідше готували їжу вдома. Саме у цей суперечливий період 32-річний документаліст Морган Сперлок вирішив провести експеримент, який назавжди змінив індустрію фастфуду. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Ідея спала Сперлоку на думку під час родинного святкування Дня подяки, коли він випадково побачив у новинах сюжет про незвичайний судовий процес. Гурт підлітків подав до суду на корпорацію Макдональдс, звинувативши мережу у своєму ожирінні. Найбільшої уваги привернув випадок 15-річного юнака, який важив понад 270 кілограмів і стверджував, що відвідував Макдональдс щодня. Позивачі наполягали. Компанія навмисно приховувала інформацію про шкідливий вплив своєї продукції на здоров'я. Вони порівнювали маркетингову стратегію Макдональдс із методами тютюнових компаній середини 20-го сторіччя, коли цигарки рекламували як безпечну і естетичну справу. А про небезпеку в рекламі мовчали. Суд відхилив позов, але суспільна дискусія тільки розгорялася. Сперлок вирішив перевірити на власному досвіді, чи справді щоденне споживання харчів із Макдональдсу може завдати серйозної шкоди здоров'ю. Він опрацював чіткі правила експерименту, які не залишали простору для маневрів. Від 1 лютого до 2 березня 2003 року він мав харчуватися лише у Макдональдс – снідати, обідати і вечеряти. Навіть воду можна було пити тільки ту, яку продавали в ресторанах мережі. За 30 днів Сперлок мав скуштувати кожну страву з меню хоча б один раз. Найжорстокіше правило стосувалося опції Super Size. Якщо касир пропонував збільшити порцію, то відмовлятися було заборонено. Саме це правило надихнуло згодом назву майбутнього фільму Super Size Me. Фізична активність також підлягала обмеженням. Не більш як 5000 кроків на день, що відповідало способу життя типового офісного працівника. Жодних спортивних тренувань для компенсації калорій. Підготовка до експерименту була ретельною. Сперлок, який на той час перебував у чудовій фізичній формі, пройшов комплексне обстеження у 3 лікарів – кардіолога Стівена Сігела, гастроентерологині Лізи Ганджу і терапевта Деррела Айзекса. До команди також приєдналися дієтолог і персональний тренер. Маючи зріст 1 метр 88 сантиметрів, Сперлок важив 84 кілограми. Його індекс маси тіла становив 23,2. Добрий показник для здорової людини. Всі фахівці передбачали певні негативні наслідки від МакДієти, але ніхто не очікував нічого катастрофічного. Кардіолог Стівен Сігел навіть зауважив, що людський організм надзвичайно адаптивний і має упоратися з випробуванням. До експерименту Сперлок дотримувався різноманітного раціону, а вечері завжди мав веганські. На прохання його дівчини Олександри, шеф-кухарки і веганки. Реальність виявилася жорстокішою за прогнози медиків. Уже другого дня експерименту в Макдональдс Сперлок отримав свій перший суперсайз. Подвійний чизбургер, Quarter Pounder, величезну порцію картоплі фрі і майже 1,5-літрову Кока-Колу. На те, щоб з'їсти все це, знадобилося 22 хвилини. Упродовж їжі Сперлок відчував посилення дискомфорту у шлункові, а закінчилося все тим, що його знудило просто на паркувальному майданчикові ресторану. Швидкість набору ваги шокувала навіть самого експериментатора. За перші 5 днів він погладшив на 4 кілограми 300 грамів, але фізичні зміни були лише вершиною айсберга. Незабаром Сперлок почав відчувати дивну емоційну залежність від їжі Макдональдсу. Між прийомами їжі на нього накочувалися хвилі депресії, апатії, головного болю. Полегшення давала тільки чергова порція фастфуду, яскрава ілюстрація механізму харчової залежності. Кожен тиждень експерименту додавав нові, дедалі тривожніші симптоми.
Сперлок почав задихатися, підіймаючись сходами, відчувати незвичну важкість у грудях. Його гастроентерологиня Ліза Ганджу прямо заявила: пацієнт проявляє ознаки залежності, подібної до наркотичної. До середини експерименту вага Сперлока підвищилася до 92 кілограмів, а аналізи показали критичні зміни. Найстрашнішим виявився стан печінки. Регулярні медичні тести визначили масивне накопичення жиру. Печінка буквально перетворювалася на фоагру. Терапевт Деріл Айзекс порівняв стан Сперлока зі станом пияка під час тривалого запою і категорично наполягав на припиненні експерименту. Та Сперлок, пригадуючи слова свого брата: «Моргане, люди їдять це лайно все своє життя», вирішив дотерпіти до кінця, попри тривожне серцебиття і решту симптомів. За експериментом також спостерігала Морганова дівчина Олександра. Вона фіксувала психологічні зміни, перепади настрою, дратівливість і навіть сексуальну дисфункцію. Рівень холестерину підвищився на 65 пунктів. За весь період Сперлок споживав загалом 5000 калорій на день, удвічі більше від рекомендованої норми для чоловіка його статури. До 2 березня 2003 року, коли експеримент офіційно завершився, Сперлок набрав 11 кг 100 грамів. Це означало збільшення маси тіла на 13%. Його індекс маси тіла підвищився до 30, що офіційно класифікують як ожиріння. За 30 днів він 9 разів отримував суперсайз порції. Але цифри на вагах були найменшою з проблем. Печінка перебувала за мить до незворотних змін. Серце працювало з перебоями, психіка розхиталася до критичної межі. На відновлення колишньої ваги Сперлоку знадобилося півроку інтенсивних зусиль. Після експерименту він присягнувся більше ніколи не торкатися їжі з Макдональдсу і інших закладів швидкого харчування. І тримався цієї обіцянки до кінця життя. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Документальний фільм «Super Size Me» «Подвійна порція» в українському прокаті дебютував на кінофестивалі Sundance у січні 2004 року і миттєво став сенсацією. Сперлок отримав гран-прі журі за режисуру. Коли фільм вийшов у широкий прокат 7 травня 2004 року, то зібрав понад 22 мільйони доларів при бюджеті, який становив лише 65 тисяч. А це неймовірна рентабельність навіть для документального кіно. Номінація на Оскар у категорії «Найкращий документальний фільм», хоча перемогу здобув фільм «Born into Brothels», іще дужче підсилила ажіотаж. Критики високо оцінили стрічку. На Rotten Tomatoes вона має рейтинг 92% на основі 170 рецензій. Сила подвійної порції полягала не тільки в особистій драмі Сперлока. Фільм системно розкривав механізм індустрії фастфуду, як корпорації лобіюють контракти на поставки їжі до шкільних їдалень, як маркетинг цілеспрямовано орієнтується на дітей через клоуна Рональда Макдональда, ігрові майданчики і геппі-міли з іграшками. З сотні опитаних дієтологів і нутриціологів лише 2 сказало, що їсти в Макдональдс понад 1 раз на тиждень не шкідливо. До речі, про геппі-міли. Ми зробили окреме відео про те, як вони з'явилися. Це цікавезна історія, обов'язково перегляньте. Так от, тиск після виходу фільму виявився нестерпним навіть для корпоративного гіганта. Менше ніж за 1,5 місяці після прем'єри у березні 2004 року Макдоналдс оголосив про рішення, яке здивувало індустрію. До кінця року опція Super Size буде цілком ліквідована у всіх 13 тисячах ресторанів США. Представник компанії Walt Riker спробував відмахнутися від правди, стверджуючи, що рішення не має жодного стосунку до фільму і пов'язано винятково зі спрощенням меню. Насправді, суперсайз порції становили тільки 0,1% від загальних продажів Макдональдсу. Клієнти скаржилися, що не встигають з'їсти величезних порцій доти, як картопля охолоне, а напій потеплішає. Та символічне значення рішення було величезним. Компанія також запустила нову лінійку салатів у рамках ініціативи Eat Smart Be Active, себто споживай мудро, будь активним. Хоча енергетична цінність певних салатів із заправкою перевищувала калорійність Біг Мака. Макдоналдс офіційно звинуватив Сперлока у безвідповідальному споживанні 5000 калорій на день задля кіношного трюку. Проте факт залишається фактом. Епоха агресивного збільшення порцій закінчилася саме після виходу фільму. Попри суспільний успіх, фільм зіткнувся з серйозною критикою з боку наукової спільноти і прихильників доказової медицини. Головна претензія – Сперлок навмисно перевищував денну норму калорій удвічі.
Для чоловіка його параметрів рекомендована норма становить приблизно 2500 калорій, а він споживав 5000. Критики стверджували, що за такого калоражу його здоров'я погіршилося б незалежно від джерела їжі. 2006 року гурт шведських студентів із Лінчопінського університету під науковим наглядом повторив експеримент Сперлока. Результати різко відрізнялися. Хоча загальний стан випробуваних погіршився, їхні показники були значно кращими і жодного разу не становили загрози для здоров'я. Дослідники припустили, що екстремальна реакція організму Сперлока була наслідком індивідуальних особливостей. Том Нотон, автор документального фільму «Відповіді» Fed Head, звинуватив Сперлока у маніпуляціях із цифрами і відмові опублікувати детальний щоденник харчування. На противагу, інші експериментатори отримали діаметрально протилежні результати. Джон Цисна, шкільний учитель природознавства, їв винятково їжу з Макдональдсу упродовж 180 днів і схуднув на 27 кілограмів, контролюючи калораж і регулярно тренуючись. Сосовелі за 3 місяці на Макдональдсі скинула 16 кілограмів, споживаючи 2000 калорій на день. Найсильнішого удару репутації фільму було завдано у грудні 2017 року, коли Сперлок опублікував відверте зізнання в соцмережах. У контексті руху МіТу він визнав численні випадки сексуальних домагань і неприйнятної поведінки. Та найважливішим для розуміння експерименту було інше визнання. Від 13 років він страждав на алкогольну залежність і не був тверезим понад тиждень упродовж 30 років. Ключем до розуміння стало те, що Сперлок продовжував вживати алкоголь навіть під час зйомок подвійної порції, порушуючи власні правила експерименту. Це ставило під серйозний сумнів висновки фільму. Чи справді катастрофічний стан печінки був наслідком лише фастфуду, чи алкоголізм відіграв вирішальну роль? Лікар, який порівняв стан печінки Сперлока зі станом алкоголіка в запої, виявився точнішим у своїй діагностиці, ніж будь-хто міг би припустити. Сперлок також зізнався, що схильність до депресії супроводжувала його задовго до експерименту. З урахуванням цих факторів неможливо точно визначити, наскільки показані у фільмі наслідки були результатом їжі з Макдональдсу, а наскільки комбінацією алкоголізму, психічних розладів і надмірного споживання калорій. 2019 року вийшов сиквел Super Size Me 2 – Holy Chicken, де Сперлок спробував відкрити власну мережу фастфуду, щоб показати індустрію зсередини. Фільм отримав переважно позитивні відгуки, проте не спричинив такого резонансу, як оригінал. Утім, для більшості глядачів Сперлок назавжди залишився безстрашним документалістом, який ризикнув здоров'ям заради правди. 23 травня 2024 року Морган Сперлок помер через ускладнення, пов'язані з раком, у віці 53 років. Режисер Бред Морган написав у прощальному пості: «Моргану вдалося те, про що більшість творчих людей може лише мріяти. Він створив щось, що направду змінило світ». І справді, незалежно від наукової коректності експерименту, вплив подвійної порції на глобальну культуру харчування важко переоцінити. Фільм став каталізатором масштабних дискусій про відповідальність корпорацій, прозорість інформації про продукти харчування і особисту відповідальність споживачів. Шкільні округи Нью-Йорка, Техасу і Сан-Франциско заборонили продаж солодких газованих напоїв у навчальних закладах. Ресторани швидкого харчування почали вказувати калорійність просто в меню, а здорові опції у меню стали обов'язковим елементом маркетингу. Сьогодні, коли Макдональдс має більше закладів, ніж 2004 року і продовжує успішно розвиватися, парадокс подвійної порції стає ще очевиднішим. Фільм не знищив індустрію фастфуду, та все-таки назавжди змінив правила гри. Він змусив мільйони осіб по всьому світові замислитися над тим, що вони їдять, і в цьому сенсі експеримент Моргана Сперлока, навіть з усіма його методологічними вадами і прихованими факторами, виконав свою головну місію.